Міським комунальним котельням більш ніж півстоліття. За весь час обладнання там вже буквально вичерпало свої можливості. Цього літа у Тернополі почали реконструювати 5 котелень. Є ряд труднощів, тому що ці роботи необхідно виконати в стислі терміни, тому що ми маємо початок опалювального сезону. Взагалі реконструкція такої котельні по всіх нормативних документах передбачається порядка 10 місяців. У нас цього часу немає, і ми стараємося максимально в стислі терміни виконати цю реконструкцію. Наразі завершують ремонт котельні за адресою Живова, 12. Тут вже встановлюють 2 нові котли. Вони в майбутньому дадуть можливість зекономити спожиток енергоносіїв. Крім того, передбачається заміна насосного обладнання на цій котельні. Як показала практика, ми вже минулого року зробили реконструкцію котельні Лесі Українки. Економія енергоносіїв стала, зокрема, електроенергія склала 50%. Відповідно, ми бачимо, що за рахунок перерахунку в опалювальний сезон, і зараз ми робимо перерахунки, відповідно до рішення виконавчого комітету, то тарифи знижуються. В тому числі вони знижуються не тільки щодо вартості, а що і загальної економії енергоносіїв по підприємству в цілому. Ця робота ведеться в рамках співпраці з Світовим банком. Проект надзвичайно дороговартісний, це майже 10 мільйонів доларів США. Звичайно, що за кошти міста нам би це не вдалося зробити. Власне, за рахунок співпраці з Світовим банком цей проект буде реалізований. По завершенню усіх робіт у мешканців, будинки яких обслуговують оновлені котельні, гарячу воду в кранах обіцяють цілодобово.